Стверджувальне речення з дієсловом to be в теперішньому часі будується дуже просто. Для цього використовують таку структуру. Хто плюс «am is або are плюс всі інші частини речення. Наприклад, I am a pupil. Я учень. Ти пам'ятаєш, що після особового займенника I дієслово to be має форму «am». «He is a student. Він є студент. Ти також пам'ятаєш, що після особових займенників he, she або it дієслово to be в теперішньому часі має форму is. We are teachers. Ми вчителі. Після особових займенників you, we they дієслово to be в теперішньому часі має форму are. Також в розмовній мові замість i am, he is, she is it is, you are, we are, they are. Вживаються розмовні скорочення. Наприклад, I am ми використовуємо скорочення I'm. He is his. She is she's. It is it's. You are your. We are we. Are. They are they're. Використовую такі розмовні скорочення, щоб полегшити спілкування. Давай розглянемо, як будуються стверджувальні речення з дієсловом to be в теперішньому простому часі з різними особовими займенниками. Наприклад, I'm at home, я вдома. Також ми можемо використати розмовне скорочення I'm, I'm at home. Це означає також я вдома або я є вдома. He is або «He's at home, Він вдома. She is або She's at home. Вона вдома, We are at home. Abo we are at home. Ми вдома. You are at home. Abo you are at home. We або ти вдома, They are. або they are at home. Vone є vdoma.